Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі Микола Леонтович, батько-засновник Миколаївського зоопарку. А також зимові квартири для птахів. Відомих Леонтовичів в Україні як мінімум два. Один з них – автор всесвітньо знаного «Щедрика». До нашого міста ніякого відношення він не має, але до слова згадати приємно. Натомість інший, Леонтович Микола Павлович, був миколаївським міським головою і батьком-засновником Миколаївського зоологічного парку. Площа перед Миколаївським зоопарком носить ім'я Миколи Леонтовича. І за якої перероку не завітав би сюди зацікавлений відвідувач, його на вході зустрічає барельєф Миколи Павловича. Варто згадати, за які заслуги миколаївці встановили пам'ятний знак цьому діячу і присвятили йому красивий куточок у центрі нашого міста. При Леонтовичі був створений акваріум. Кроме аквариумных рыб, у него была большая коллекция, отдельно учитываемая коллекция аквариумных растений. И у него были очень редкие растения, которых у нас до сих пор нет. Различные виды уверандр. Но кроме того, у него были еще и крокодилы, у него была коллекция попугаев. В 25-м году аквариум стал называться «Аквариум зоосад». И тогда появились уже крупные млекопитающие – медведи, волки, бизоны. Як міський голова Леонтович вирішував складні проблеми життєустрою Миколаєва та намагався урізноманітнити життя земляків. До того ж завжди був любителем тварин, тож у власному будинку облаштував акваріум. 26 квітня 1901 року він був відкритий для вільного доступу. Завдяки величезній колекції, а це близько 50 видів риб і земноводних, понад 1000 екземплярів, і сучасному обладнанню, такому як електрокомпресори, підігрівачі, акваріум користувався широкою популярністю. Подібних колекцій в Європі було лише 7. У 1918 році колекція була націоналізована, а сам Леонтович призначений першим директором держакваріуму. Подальша доля Миколи Павловича трагічна. В 35-му році він був уволений з зоопарку як чуждий елемент. Вот, а в 37-м году его уже репрессировали. Он получил 10 лет без права переписки. И где он исчез, когда он умер, мы не знаем. В 57-м году он был реабилитирован, но имя его было забыто. И ушло, ну, наверное, лет 20 вот лично у меня для того, чтобы о нем рассказать людям, о его судьбе, о его значении для горожан. З тих часів і до сьогодні вже понад століття зоопарк залишається однією з найбільш значимих пам'яток Миколаєва. Звісно, к этому новому зоопарку, условно новому зоопарку, здесь уже на этой території почти 40 лет, Леонтович прямого отношения не имеет, но те традиции, которые были им заложены, безусловно, здесь живут. Традиции – это отношение ко всему живому. Вот. Это бережное отношение к жизни, прежде всего.
На всю Україну, а то й далі, Миколаїв відомий своїм зоопарком. В цьому заслуга Леонтовича Миколи Павловича, міського голови, ентузіаста і великого любителя тварин. Ми продовжуємо телеекскурсію Миколаївським зоопарком. У цьому багатоквартирному будинку облаштувалися пернаті гості з теплих країн. Це відділ орнітології, простіше кажучи, відділ птахів. Тут і звичні нам пернаті, і доволі рідкісні екземпляри, яких не зустрінеш у природі і не побачиш у інших зоопарках. Ми зараз знаходимося в зимньому приміщенні відділу орнітології, в якому... скажем, переживают похолодание, зимний период, переживают теплолюбивые птички. Такие, как пугаи разных видов, пеликаны, бакланы, тропические цесарки, тропические такие птицы интересные, как рогатые вороны. Тут у нас куриные гуси, цапли, грифовые цесарки, журавли-красавки. Ну, то есть достаточно пестрая и интересная компания. Венценосные журавли, вот очень красивые птицы. Про кожен експонат цієї колекції можна розповідати цікаві історії. Ось хоча б балакучі курячі гуси. Це корінні мешканці австралійського континенту. У природних умовах вони тримаються в основному на суші. Дуже швидко бігають і віддають перевагу саме цьому способу пересування. Плавають ці гуси досить погано і неохоче, важко літають. Тільки в період виведення пташенят вони пов'язані з водою, а решту часу її уникають. Зазвичай тримаються великими зграями, але в період гніздування розбиваються на окремі пари. У нашому зоопарку вони щороку намагаються вивести нащадків, але погодні умови стають їм на заваді. Вони в Австралії розмножаються саме в той період, коли у нас середина осені, кінець осені. А в цей період нам треба занести їх в здання, і процес гніздування зривається. І поки ми не придумали якихось таких отаплюваних приміщень, де вони могли б круглогодно знаходитися на вулиці, на насиживание, заходить в теплое помещение, пока мы еще не построили, это пока им не удается это сделать, но они каждый раз пытаются. Не менш цікавий і надзвичайно рідкісний птах – рогатий ворон. Це найбільший вид із сімейства птахів-носорогів. Він примітний і за своєю оригінальною поведінкою, і за яскравою зовнішністю. Чорні птиці з великими клювами, ну, таких внушительного такої внешності і грозного виду, ось такі вони все. Вічно намагаються щось розібрати, оторвать какую-то плитку, что-то ссориться с соседями. Все такие, как такие вот они своеобразное их поведение. Рогатий ворон – єдиний справжній хижак серед птахів-носорогів. Мешкає у африканській савані на південь від екватора. Ці птахи більшу частину часу проводять на землі. Їжу збирають повільно, походжаючи по савані. Вистежують в основному комах, ящірок тощо, але здатні з'їсти практично будь-яку невелику тварину, яку зможуть зловити. У природних умовах поведінка цього птаха складна і різноманітна. Вони живуть такими небольшими сімейними групами, в якій главенствує самка, мама, и ее сыновья, то есть ее супруг и дети мужского пола. Вот такой компании. Самок своих дочерей она потом сама изгоняет, чтобы не было никакого размножения в этой группе. Вся эта группа поддерживает эту самку, она откладывает яйца, они все для нее добывают еду, они ее все кормят, они охраняют территорию и совместно потом выкармливают ее детей. Вот она так сыновей использует для своих нужд. Ну, у нас это подсмотреть не удастся, пока мы они не начали размножаться. Кожен мешканець цього відділу унікальний по-своєму і потребує не тільки уважного догляду, але й добрих сусідів. Тож всі вольєри тут заселяються згідно певних правил і принципів.
Сейчас самый главный принцип построения для вот каждой этой группы – уживаемость этих животных не по их географическому распространению, а возможности ужиться. Это очень сложный процесс, потому что разные виды, находясь на одной территории, ведут себя по-разному. И борьба за территорию происходит всегда. Более сильные обижают более слабых. Надо подбирать таких, так подобрать этих птиц, потому что, чтобы уравновесить эту ситуацию. Мирне співіснування цих істот забезпечується знанням тонкощів їх утримання і особливостей характеру. У цьому плані у працівників відділу є й свої ноу-хау. Наприклад, в одну групу різних птахів підсаджують індика. Не знаю, почему-то этой птице не нравилось, когда кто-то вокруг начинал что-то устраивать, какие-то разборки. Он тут же это прекращал, и все тихо, спокойно жили своей жизнью. Вот так вот до весны он их контролировал. Ну, здесь что-то подобное. Кто-то более сильный, уравновешенный, он не дает разгуляться хулиганам. Крім того, слід постійно стежити за пернатими пожильцями, щоб виявляти небезпечних, агресивних суб'єктів, які загрожують здоров'ю інших. Ось хоча б наші знайомі курячі гуси. Дуже сильні, достатньо агресивні, нікого не боїться. Саме сильне в цьому вольєрі. Но все остальные мелкие, видно, их просто не интересуют, как конкуренты за еду. Они прекрасно понимают, видите, они возле кормушки находятся. Они пока не съедят то, что им потребовано. Они отсюда уходят, только тогда потом подойдут все остальные. Ось таким чином вдається забезпечити їжею всю групу птахів, мешканців цього вольєру. Харчів і води їм вистачає. Ну вот видите, что мы сейчас здесь находимся, вы не видели никаких конфликтов. Значит, все сделано правильно. Никто никого не третирует, никто никого не гоняет. И надеемся, до весны, как солнышко нам все пригреет, все потает здесь снег у нас, мы их выпустим в их летние вольеры, и они уже будут на более просторных вольерах находиться и радовать наших посетителей и нас своей красотой. Догляд за пернатими утриманцями – і задоволення, і клопіт водночас. Тут необхідно дотримуватись правил безпеки, знати звички і характер своїх підопічних, а результат – красива колекція екзотичних птахів.